Друзі, всім доброго раночку. Давід мене дуже полюбляє шаурму, але, звісно, на вулиці в кіоску я її не купляю. Тому приготуємо з вами зараз домашню шаурму. Для цього нам швиденько знадобиться філе куріне, перчик солодкий, помідорка, огурчик, цибулька 2 штучки. Звісно ж, найголовніше – це лавашик, в мене 4 штучки. Сирок плавлений, кетчуп, майонезик, все, що у вас знайдеться в холодильнику, якісь соуси, кетчунези, майонези – все на стол. Готуємо. Так, я вже всі інгредієнти приготувала. М'ясо піджарила з лучком, мілко нарізане. Соломкою порізала усі овочі, огірок, помідорчик, перчик. Так оце виглядає гарно. Ми вже розвернули перший лавашик. Так, от мій помічничок прийшов, зараз буде допомагати. Значить, Давид взяв половинку сирочку. І його треба розмазати по лавашику. Зараз Давид все гарненько, акуратненько все порозмазує. Зараз, друзі. І так ми намазуємо сирочком 4 лавашики. Тепер Давид на половину лавашика порозкладає солодкий перчик. Тепер зверху огірочок розкладаємо, смачненький, зелененький. Трошки. Наступна пішла помідорка. Майже акуратно розклали. Ну і найголовніше – це м'ясо курине зверху на овочі. А на іншу частину лаваша ми намазуємо кетчуп, майонез, у кого що є. Друзі, я все обжарила, подивіться, яка краса в нас вийшла. Це щось неймовірне. І Давід вам бажає смачного раночку. Ну і звичайно, друзі, який же ж може бути лавашик без чашечки кави з молоком? Друзі, яка це смакота. Смачно? Просто пальчики оближеш. Дуже смачно.